Лікарка-акушерка, гінеколог Запорізької жіночої консультації номер 3 Оксана Карнаухова зазначає, аби пройти тестування, працівники закладу беруть згоду у пацієнта на анонімність його проходження. Потім відбувається забір крові і вже за 15 хвилин стають відомі результати. Жінка каже, за тиждень у жіночій консультації протестувалося 17 осіб. Вагітні у нас найобслідувана група, тому що вони попри казу ми їх обслідуємо. Гінекологічні тільки оперативні, хто готується на операцію. Так, це, звісно, добровільна згода. І враховуючи те, що зараз багато роблять у нас жінки манікюр, педикюр, то це все група ризику. І ми завжди розповідаємо, що краще виявити і знати про це, тому що є зараз лікування, яке проводиться в ВІЛ-центрі. І не треба боятися. Шляхи передачі, то їх не так багато. Звичайно, це найактивніший, це статевий шлях. Також у пологовому будинку поставили спеціальний прилад – тестомат, що видає презервативи та тести на ВІЛ, яким можна скористатися вдома. Для цього необхідно зайти на спеціальний сайт, адреса якого вказана на тестоматі, відповісти на 5 запитань та відсканувати QR-код. Там є інструкція до нього, це оральний тест, тобто не треба проколювати ані пальчик, ані з вени кров брати. Просто там така лопаточка проводиться по дьоснах і ставляться в таку луночку, чекається 15-20 хвилин і результат вже готовий. Можна дізнатися свій ВІЛ-статус, або позитивний, або негативний. На кожному тесті написан номер телефона соціального працівника, до якого ви можете звернутися за консультацією. І в разі позитивного результату ви також можете звернутися, і працівник вам розкаже, куди йти з цим, що далі робити. Пройти експрес-тест на вірус імунодефіциту в 5 медзакладах Запоріжжя можна не лише тиждень тестування, але й в інші дні.